Да, я видео включил. Ну, у меня все-таки сжето. И всего хорошего. Бажаю счастья, здоровья. Дяди Саши и Свети. Щастя, здоров'я. Не мучайте дитину. Підустав трошки. Свята і Саша, бажаю вам щастя на довгі-довгі роки, щоб ви наздолужили все, що можливо, ну, трошечки не встигли, може, за кимось там догнати, щоб у вас оці роки в вашому спільному життя були інтенсивні, насичені, наповнені щастям, радістю, щоб кожен день ви отримували радість від життя, від людей, які вас оточують, щоб позитив зашкалював. Дякую. Здоров'я, щастя, удачі. Ну що від мене? Казали, бажали, до всього приєднуюсь. Але кажуть, що прожите життя вимірюється не роками, а подіями. Так от, хочу, щоб ви через багато-багато років, кажуть, поняли, що ви прожили довге, насичене подіями, гарними життя, і щоб було що згадати, з приємністю посміхнутися і щастя. Щастя вам. Гірко! Гірко! Достойки своїх людей, всіх не прошу.